Наш сьогоднішній гість – герой, нескорений, мужній, легендарний. До нашої студії ми запросили бійця, який сьогодні зможе розповісти про те, що з ним було на війні і взагалі, яка сила його тримає. Сергій Кравченко, командир роти 31-ї бригади Національної гвардії України імені генерал-майора Олександра Радієвського з позивним «Живчик». Дуже раді вас бачити, пане Сергію. І дякуємо, що прийшли, що знайшли можливість бути сьогодні у нашій студії. Пане Сергію, справді зараз тяжкий етап війни, і багато хто розуміє, що саме від того, як він буде проходити, залежить наше майбутнє, майбутнє нашої України. Ви дуже замотивований, так? Які саме почуття ви берете з собою, коли ви йдете в бій, коли ви тут знаходитесь, коли ви розумієте, що потрібно наполягати на тих ваших героях, які поруч, які з вами? Дуже дякую за те, що запросили до вас в гості. Мотивує нас усіх там, що от коли ми дзвонимо своїм рідним, що ми розуміємо, що вони кажуть, що тут все добре, світло, тишина, є де працювати, гуляють діти. І ми розуміємо, якщо ми отут зараз боронимо свою країну, даємо гідну відсіч нашому супротивнику, то позаду нас, наші рідні і близькі, вони спокійно відпочивають, живуть собі і, як правильно сказати, не відчувають на даний момент всього того, що відбувається у нас там на передовій. Вони це не бачать, вони це не чують. І для нас, що рідні і близькі від цього захищені, нас це більше всіх і мотивує. Спокійніше, так ви себе почуваєте в такому випадку. Готуватись треба всім, на ваш погляд, на вашу думку, всій Україні, тому що ми не знаємо, що може бути завтра. Але все ж не лише замотивованість, а підготовка. Якою саме повинна бути підготовка для усього населення, на ваш зараз вже такий командирський розсуд, будь ласка. Для всього населення нам ніколи не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, бо як би добре наше ПВО не працювало, все одно ще є, скажімо так, гіркі випадки, коли противника дається можливість його ракетами добратися до якихось цілей. А ось те, що, скажімо так, дійдуть піхотні бої до нашого мирного населення, то, що вже ми там, де тримаємо зараз оборону, цьому я дуже сумніваюсь, бо вся наша, що Національна гвардія, що Збройні сили, вони замотивовані і роблять все, що можливо і неможливо, для того, щоб противник вперед не міг просунутись. Чого нам не вистачає? От як ви думаєте зараз? На даний момент особовий склад у нас змотивований. Ми його підготавлюємо без... На це у нас час надається, а все можливо для цього теж нам дають, що нам потрібно. Особовий склад готується, техніку і своя є, і западні ж партнери дають. Цього вдосталь. Треба, як то кажуть, наказ і все буде. З приводу наказів, ви даєте їх постійно, так? І, мабуть, розумієте, що повинні слухати одразу і виконувати, так? Усі ваші підлеглі. Чи бували випадки, коли щось трошки йшло не так? І десь якийсь підлеглий не хотів, можливо? Чи вони вважали за потрібне? Випадки бувають, що там десь і підлеглим не подобається наказ, але все залежить від самого командира. Як він може себе поставити перед підлеглими, яке він має в їх очах уваження. От від цього і залежить, як вони будуть виконувати його поставлені завдання. Якщо командира не поважають, то йому дуже тяжко справлятися зі своїм особовим складом. Якщо він в підрозділі на доброму рівні, до нього всі відносяться з повагою, всі його слухають. Лідер, так? Так, є лідером в своєму підрозділі. Тоді це питання набагато краще йде. Його швидко слухають, з ним в будь-якому його питанні менше хто суперечить. Радяться, можливо, так? А скільки ви вже командир і як довго ви йшли до того, щоб повага була на найвищому рівні? Щоб вас, я знаю, вас дуже люблять і поважають. Як ви досягли такого результату? Що саме вам потрібно було зробити? Не знаю. Я для себе, коли став на посаду командира, да,
Я знаю, що в мене є підвига особового складу, за який я відповідаю. І взяв для себе на озброєння те, що мені потрібно зробити все для того, щоб як можна менше у мене було загиблих або поранених військовослужбовців. І для цього я робив все, що в моїх силах. Якщо поважають, значить, робив все правильно. Ну так, звичайно. Пане Сергію, насправді дуже тяжко, мабуть, взагалі тяжко втрачати, як би там не було, на тих позиціях, то вже війна є війна, звичайно, але ж ми розуміємо, що це для командира, що це для побратимів, як рідним потім дивитись в очі. І взагалі, ось з цим, як ви можете впоратися і наскільки це травмує усіх? Це травмує всіх. І багато, скажімо так, командирів за цього морально сипляться. Як з цим справлятись, не знаю. Кожен, мабуть, по-своєму з цим справляється. Комусь там треба десь піти поплакати, скажімо так. Комусь виговоритись. Хтось просто десь там знаходить собі ігру і заліпає в неї, щоб просто від цього всього відволіктись. І отак воно якось і проходить. Бачите, ми зараз бачимо героїв прямо тут і зараз, так? І ми розуміємо, що це люди, яких ми в іншому випадку ніколи би в житті не побачили, би не знали, що він на таке спроможний. Так? Зараз героїв дуже багато в Україні. От як ви вважаєте, ось герої поруч з нами, хто вони, які вони і хто це саме? Як мені колись на навчаннях казав один преподаватель, полковник, каже, що герой – це звання було, скажімо так, раніше в Совєтському Союзі, а в інших странах такого звання нікому не давали. Бо героїзм потрібен тільки тій армії, яка не може забезпечити свій особовий склад. На даному етапі війни наші війська нам дають все, що нам потрібно для війни. Тому такогось героїзму нашим воїнам особою не приходиться проявляти. Але герої ми є всі, хто взяв зброю, хто так допомагає нашим військовим. Бо ми боронимо свою країну і захищаємо мирне наше населення від ворога. Вас щось непокоїть, дратує щось от із того всього, що зараз відбувається найбільше? Такий трошки провокаційне таке трошки питання, але все ж, чи є такі думки? Так би, щоб дратувало, немає і безпокоїло. На даний момент ми вийшли з передових позицій, нам зараз дають змогу відпочити, заново підготуватися і буде команда, наказ і далі підемо. Безпокоїться тут, не знаю, нема чому. Той спокій, у вас така рівновага завжди всередині вас. А рівновага дає можливість продумати все, спрогнозувати, але вам потрібно в той же час дуже швидко приймати рішення. Наскільки швидко це вдається робити? І ці рішення повинні бути 100% правильними. Тобто можливості помилитися немає. Як ви думаєте, ви з цим впораєтесь завжди? Чи є моменти, коли хотілося б ще раз спробувати, щоб не було помилки? Яке буде правильне рішення, ми ніколи не дізнаємось, поки ми його не приймемо. А коли ми рішення прийняли, наказ ми, наприклад, з даним прийняттям рішення, ми наказ виконали. Тому назвати його неправильним ми не можемо. Воно правильне. Але там, на жаль, ми могли чи втратити побратима, чи він був поранений. Ти вже починаєш думати, а якщо б я зробив так чи так? Ти вже це зробив, ти виявив якісь недоліки, і на наступний раз просто стараєшся цього вже мінімізувати або взагалі не робити. Це досвід, так? Це досвідом воно приходить. Скільки вже досвіду у вас є такого, що ви би точно сказали, що я знаю, я вже розумію. І тут на цій війні, мабуть, треба бути там, не десь готуватися, а досвід з'являється на передових позиціях. Саме тоді, коли приходять саме такі результати, про які ви тільки що говорили. Якщо ми на полігонах, і на даний час у нас багато вже офіцерів, які пройшли
передові позиції, вони нам передають свій досвід. Якщо їх вчити слухати, то там на передових позиціях набагато простіше. А якщо ти їх не слухав і навмання все робив, то там починаєш вчитись на своїх помилках. Ще добре вчитись, коли там, спілкуєшся з сусідом справа, з сусідом зліва, іншими командирами. Вони розказують, які в них були тут помилки на даному етапі. Ти це одразу аналізуєш і цього стараєшся вже не робити. Але, на жаль, є випадки, коли хтось не хоче тебе слухати з нових побратимів, які заходять на позиції з командирів. А, тобто це повинно бути в команді, так? Все одно, в будь-якому випадку таке спілкування передається від так, одного до іншого? Так, ми заходимо, одне підрозділ виходить, інший заходить. Перед цим командир, перш ніж зайдуть його хлопці на позиції, командири зустрічаються, спілкуються, узнають, де що краще, куди краще поставити там. Не те, що більш опитних військових, де можна поставити тактика, менш опитно. Так. І тоді досягаємо того, що у нас втрати набагато менше, або їх зовсім і немає. Ну так, звичайно, таке спілкування дає свої позитивні результати, але ж кожен командир, мабуть, може діяти на свій розсуд і вважає за потрібним зробити, можливо, трошки інакше. Так? Ніхто ж не забороняє цього так, робити. Так, звичайно, але ми розуміємо, це такий людський більше фактор. Є, звичайно, скрізь, як і в будь-якому розумінні, людський фактор спрацьовує. Скажіть, будь ласка, чим ви в мирному житті займалися? Як взагалі до того було розподілене ваше життя? Я з дитинства хотів стати військовим, тому, закінчивши школу, пішов на навчання в Академію Харків Національної гвардії України і закінчив. І з того часу мене розподілили в дану військову частину Національної гвардії України і весь час в ній служив. Від командира взводу до командира роти. Військовий, можна сказати так. Так. Тобто так, ви на службі України все своє життя. А чому саме ви так хотіли бути військовим? Що вас мотивувало? До чого ви намагалися дійти? Яку мету для себе ставили? Мету, плох той солдат, який не бажає стати генералом. Тому одна із причин. А так, не знаю, в дитинстві подобались всі фільми про військових, так і вирішив. А оскільки ріс в селі, то було, скажімо так, два бажання. Або військовий, або тракторист. От батьки більш направили на військового. І все. Ви не пожалкували? Ні. Мені подобається працювати з людьми. Тут дуже багато людей, вони всі різні. Ти до кожного шукаєш свій підхід. Общаюся, спілкуюся, багато нового для себе дізнаєшся, або і ти в них учишся, і вони в тебе. Це цікава професія. Все ж, коли з'являються нові підлеглі у вас, так, то ви, мабуть, дивитесь на них вже і як психолог, і як людина, яка розуміє, на яку задачу його поставити потрібно. Як ви дізнаєтеся про нього більше? Ну, з любим військовим, з любим новим підлеглим, який приходить, треба поспілкуватися. Ми спілкуємося про що він, де він до цього працював, чим займався, в якому підрозділі, які завдання виконував, якщо він до цього був військовим. Потім він становиться в колективі ж працюємо, займаємося, навчаємось. Спілкуюся зі своїми старими підлеглими, які його бачать більше, ніж я. Вони дивляться все, вони і мені його характеризують. І таким чином в мене вже складається думка, я розумію, на яку задачу можу цього підлеглого поставити, на яку ні. Можу я там з нього зробити, наприклад, командира відділення. Зможе він працювати старшим чи не зможе. І так і вчимося. Ну, бачите, ви вже маєте не лише досвід, ви вже таку практичну діяльність засвоїли настільки добре, що воно вже є у вас, ви вже все, з цим живете. Це вже ваша і робота, і спілкування, і це вже та характеристика, яка характеризує справжнього цілеспрямованого військового. І саме такі військові люди зараз роблять усе для того, щоб наша Україна стала вільною, незалежною, і врешті-решт уже мала свої
справжні кордони, на які ніхто не зможе посягнути. Ось так, ось такі люди нескорені є сьогодні у нас. Ви знаєте, я завжди пишалася такими людьми, і я не розумію взагалі, як можна ставитися інакше, адже це справді ті люди, які все зробили, все роблять для нашої перемоги. Які у вас є зараз побажання для тих, хто прийде, можливо, до вас, хто зараз вагається і думає, хто боїться, можливо, є й такі, хто десь, можливо, втік би за нагоди, але треба. І ось тут ваше слово, мабуть, буде для них важливим. Будь ласка. Що побажання? Тут боятися нічого не треба, нічого особо страшного немає. Головне, коли потраплять війська, щоб вони слухали ті, хто вже щось пройшов, перенимали у них опит, не кричали, що вони все вміють, все знають, бо до цього там десь колись служили. Бо насамперед воно все змінюється, вся війна. Противник переманює нашу тактику, ми в них щось беремо і постійно навчаємось, постійно вдосконалюємо. І коли приходять молоді, їм треба це вчитись і передавати. Якщо вони починають нехтувати, казати, що вони це вже вміють, вони це все робили, їх там десь хтось навчав, то добре, але повторення – це не погано, це, наоборот, краще, бо більш навики будуть добрі. Вічно у нас солдати всі жалкуються, коли на полігонах ми їх заставляємо окопи собі рити. Я так і хотіла сказати, так. Бо, кажуть, але це ж їхня чом безпека. Ми ж всі вміємо копати, нащо ви нас? Угу. Бо копати ми всі вміємо, а це треба робити швидко, швидко, на правильній місцевості вибрати, скопати так, щоб менше тебе було видно спереду, а зараз ще багато дронів літає, щоб і згори не було видно. І тому тут не треба, як його? Ну, видумувати щось, так? Да, думати, що казати, ось зараз я тут візьму якусь круту зброю, буду спочатку окопи порий, знайди можливості, знайди так можливість, щоб тебе ніхто не побачив і не помітив, так? І з цього починай, так? Так. Це ви хотіли сказати, пане Сергій? Ну, я не знаю, можливо, я додала, я не військова, але я розумію, що справді безпека залежить, мабуть, вперше, це від того, як людина себе змогла захистити. Це, мабуть, перше. А потім далі щось інше. Ну, якщо я не так щось кажу, поправте мене, будь ласка. Так ви все кажете. Скажімо так, чим глибше окоп, тим безпечніше піхотинцю. Ось так, такий досвідчений, легендарний гість сьогодні був у нашій студії. Я вам бажаю міцного здоров'я, щоб все склалося якнайкраще, щоб вдалося зробити усі завдання, виконати ті справді важливі рішення для України. І коли є такі командири, які вміють, знають і розуміються на усіх справах, то тоді буде великий плюс для нашої України. І ми справді будемо найсильнішою, наймогутнішою країною. І наша армія буде такою, яких немає в жодному світі. Тож Сергій Кравченко сьогодні був у нашій студії. Я вам дуже дякую. Низький уклін від нас усіх. І дуже хочемо, щоб ще ми вас побачили у нашій студії не раз. І щоб можна було прийти і розповідати вже про те, що можна буде говорити, але трохи згодом. Так сподіваємося, що в нашій Україні буде мир. І ми до цього будемо прагнути і робити усе можливе. Обов'язково буду. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ви завжди можете побачити усі наші випуски у YouTube. До побачення.